почали телефонувати на номер телефона, повідомляти, що в мене йде прострочка по погашенню кредиту. Я сказала, що кредит ніякий не брала, думала, що це якісь шахраї дзвонять. Так само, як і Валентина, з півсотні мешканців Жашкова зранку прийшли штурмувати відділення поліції, оскільки переконані стали жертвами кредитних шахраїв. Загалом ці люди – це всі мешканці міста Жашків. У списку 45 чоловік. Схема як під копірку. Хтось використовує чужі паспортні дані і оформлює онлайн-кредит або ж бере позику в банку. У родині Валентини одразу дві жертви. Окрім самої жінки, несподіваним боржником став ще й її чоловік. Взявся кредит 30 вересня. У січні місяці вже прийшло два письма від колекторів, що на мені кредит і ще на моєму чоловіку. 4 тисячі, на сьогоднішній день вже долг 23 з лишнім тисяч. Демонструє такі собі листи жаху і Алла. Каже, колектори навіть не цураються погроз. Останній лист був, що вони мають мене приїхати в гості. Вже моя сума 17, якщо я не помиляюсь, вже 3 тисячі гривень. А от Наталю колектори буквально тероризують. Дзвінки і повідомлення з погрозами надходять цілодобово. Приходять письма, приходять на вайбер погрози, що там зі мною розправляться і приїдуть і все заберуть. І з батьками розправляться. Кожен день могли б і пів чи четвертої ранку дзвонити, і в час ночі, і в них взагалі не нормовані робочі дні, мабуть, вони дзвонять круглосуточно. Як доказ, Наталя демонструє ось це повідомлення. Слів вимагачі явно не добирають. Ти, животне, можеш піти далі, що не брала у нас 2000, але ми вже все перевірили. Ти за свій піш на днях будеш наказана. Тебе такой укольчик сделают, что на весь недолгий остаток жизни запомнишь, что такое брать чужие бабки и не отдавать. Жди, сука. Лише за останні півроку Жашківська поліція офіційно зареєструвала більше двох десятків заяв від постраждалих. До Жашківського відділення поліції надійшло приблизно 25 звернень, можливо, їх трохи більше, тому що вони кожного дня ще бувають та ходять, про шахрайські дії з персональними даними, з організаціями онлайн. За цим фактом відкрите кримінальне провадження, яке в даний час слідство триває. Ошукані містяни підозрюють, що хтось просто-напросто зливає аферистам свою клієнтську базу з усіма персональними даними. Де взялися дані? Дані десь-то купилися повністю усіх. Думаю, що мої дані могли тільки піти з банку, де, наприклад, в мене карточка є. Може це як пенсійний фонд бути, так і налогова. Ну це може будь-де бути. Зараз така на ситуація в Україні, що бази не захищені. До того ж, деякі персональні дані, зокрема адреси, номери телефонів, які використовували шахраї для оформлення кредитів, уже застарілі. Я по цій приписці, що людина ця брала на мене кредит, не живу із серпня місяця. Я виписалася. Це на стару приписку брали люди цей кредит. Написано, що я одружена. Я вже не одружена із 15-го року. Тут написано сімейний стан, одружена, має двоє дітей. Більшість заяв слідчі вже об'єднали в одне кримінальне провадження. Правоохоронці радять постраждалим зберігати повідомлення та записувати дзвінки із погрозами. Зберігайте ці повідомлення, зробіть скріншоти з номера і звертатись з заяви до поліції, щоб ми могли ідентифікувати цих осіб, щоб номер телефону. Якщо є можливість, то запишіть ці розмови, щоб потім можна було апелювати і ці слугувати ваші слова, як ваші записи, як доказами цих погроз. Та навіть якщо вам не погрожують колектори, радіти зарано. Наприклад, Ольга просто з цікавості зайшла на сайт Державного бюро кредитних історій. І остовпіла. Виявилося, що вони з чоловіком заборгували на пару 10 тисяч гривень. Наші рекомендації всіх зібравшихся тут, щоб люди не пожаліли, не пошкодували 50 гривень, замовили собі кредитну історію і перевірили, чи вони нікому нічого не винні. Правоохоронцям лишається тільки втішати мітингарів, мовляв, от-от вийдуть на слід зловмисників. Тож радять постраждалим зберігати спокій і в жодному разі не сплачувати неіснуючі борги.